Підрозділ аеророзвідки направляється на завдання. Місце для роботи знайдено. Далі – перевірка місцевості. Ми виходимо спочатку пішком. Ми перевіряємо повністю, куди можна під'їхати, куди ні. Це ті ж противотанкові міни, це противопіхотні міни, розтяжки якісь. Далі підготовка до роботи безпосередньо із пташкою. Налаштовують безпілотник українського виробництва «Лелека-100». Зараз налаштовуємо GPS, відеозв'язок, калібруємо, робимо предпольотну перевірку, готуємося до запуску. На роботу безпілотного літального апарату впливають різні фактори, говорить розвідник із псевдо Фелікс. Найперше – це дощ, вітер. І, опять же, коли от такі тучки, да, і димка, теж нічого не видно. Тобто, ну, смисла немає, що політав, ти все одно нічого не бачиш. Багатофункційність і дальність польоту – одні з основних переваг цього безпілотника, говорить Юрій. Втім, є складнощі. Ми працюємо в умовах періодичного подавлення засобами РЕБ, тому є определені якісь труднощі. Через роботу радіоелектронних засобів підняти у повітря лелеку не виходить, тож аеророзвідники приймають рішення застосувати інший безпілотний літальний апарат «Матрікс-300». І треба ж, коли ти падаєш, коли ось цей обстріл, треба падати, і обладнання дуже дорогое. Желательно, в принципі, його теж накриваєш собою, щоб такого не повредило. Поэтому, ну, скільки таких ситуацій було, це жесть. Цього разу налаштування і запуск успішні. А вже на цих кадрах результат успішного коригування роботи аеророзвідки – знищення ворожої артилерії на тимчасово окупованій території Херсонщини. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина.